Чергове псевдонзамінування на Прикарпатті. На цей раз оперативні служби було піднято на ноги в Богородчанському районі. Напередодні до тамтешнього відділення поліції зателефонував невідомий і повідомив, що замінував міст через річку Бистриця-Солотвинська, що в селі Пороги. Оператор Садвалуби, слухаю вас. Так, я замінував увесь цей міст, аби преступник не втік. Кажіть мені, будь ласка, вашу адресу перебування. Я нічого не вам не об'язан говорити. Ви із тим уставі, ви на роботі. Я замінував, визивайте все, бо зараз зірвете, прекратіть на гуту у движенні. Ваші працівники повідомлення, ваше повідомлення зареєстровано, очікуйте, будь ласка, працівників поліції. Одразу ж на місце інциденту виїхала слідча оперативна група, вибухотехніки, кінологи та співробітники ДСНС. Експерти обстежили території довкола мосту. Вибухівку не знайшли. В ході проведення першочергових розшукових дій поліцейські встановили особу псевдомінера. З'ясувалося, це 48-річний мешканець району. Раніше він уже притягувався до кримінальної відповідальності за скоєння аналогічного злочину. Нині чоловіка затримано. Йому загрожує ув'язнення на термін від 4 до 8 років. За даним фактом, відомості були внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 259 Кримінального кодексу України. На даний час особа, яка підозрюється в вчиненні даного кримінального правопорушення, затримана в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу, проводиться розслідування. Виїздом на місце події слідчо-оперативної групу факт замінування не підтвердився. Оглянути спеціалістами вибухотехніками, дана інформація не підтвердилася. Але в той же час дана особа вже раніше притягнулася до кримінальної відповідальності за категорії таких злочинів, а саме щодо неправдивого повідомлення замінування приміщення адміністративної будівлі сільської ради в селі Пороги. Дві бойові гранати та 76 набоїв до вогнепальної зброї вилучили на Тисмениччині працівники управління карного розшуку спільно з оперативниками місцевого відділу поліції під час обшуку підозрюваного у крадіжці. Продовжить тимчасово виконуючий обов'язки заступника начальника Тисменицького відділу поліції Володимир Кисельов. В ході проведення обшуку було виявлено предмети, які заборонені в обігу, а саме дві бойові гранати, 45 набоїв до автомата Калашникова, 31 набої до пістолета Макарова. Документів відповідних він не має. Наразі ми встановили в оперативно-розшуковому заводі, що ці боєприпаси привезені із зони проведення бойових дій 24-річним мешканцем Тисменицького району. Наразі він знаходиться в зоні проведення бойових дій, триває досудове розслідування. Відомості за цим фактом внесені в єдиний реєстр досудових розслідувань за статтею 263 Кримінального кодексу України, а саме незаконне поводження з вогнепальною зброєю, боєприпасами і вибухівкою. Згідно статті, хлопцю загрожує від 2 до 5 років позбавлення волі. Проводиться слідство. Щодоби прикарпатці стають жертвами шахраїв. Ваш банківський рахунок заблоковано. Син чи родич потрапив у біду. Або ви щасливий власник новенького автомобіля. Таку інформацію отримують потерпілі від телефонних шахраїв. Найчастіше шахраї представляються працівниками банківських установ. І під приводом різних акцій чи розблокування картки випитують у людей пін-коди, знімають з їх рахунків гроші, а відтак обривають зв'язок. Запам'ятайте, працівники банків не здійснюють таких дзвінків своїм клієнтам. Це перша ознака, що вам телефонують шахраї. У жодному випадку не повідомляєте особисті дані доступу до рахунків. Ця інформація таємна. Якщо невідомець вказав, що хтось із рідних потрапив у біду і вимагає гроші для його лікування чи відкупу від проблем, не вірте їм. З рідними усе гаразд. Вас вводять в оману, щоб видурити гроші. Якщо ви схвильовані звісткою, передзвоніть потерпілому у лікарню чи поліцію. З'ясуйте ситуацію. Не передавайте гроші ні через таксистів, ні банківськими перерахунками. Якщо ви одержали повідомлення про виграш автомобіля, не радійте і не сумнівайтеся. Це справа рук шахраїв. Наступна їх пропозиція – перечислити гроші за послуги чи податковий збір від виграшу. Не виконуйте умови шахраїв, вас намагаються обікрасти. Поліція застерігає – не вірте пройдисвітам, не станьте їх наступною жертвою. Якщо ви стали заручником ситуації, дзвоніть у поліцію на лінію 102.
Сьогодні за тісної взаємодії із представниками обласного управління поліції на території факультету номер 3 відбудуться тактико-спеціальні навчання, в ході яких ви ознайомитеся з основними прийомами, з основними видами роботи практичних підрозділів. Перш за все, ви маєте пам'ятати святу річ. Це є особиста безпека. Безпека громадян і безпека всіх людей, які вас оточують. Хочеться вам силами спецназу показати, що це в дійсності все можна вивчити, запам'ятати, вивчити як теоретично, фізично і практично. І тільки після цього ви зможете втілювати ці всі дії в життя. Зберегти життя собі, зберегти життя своїм напарникам, яким в майбутньому ви будете нести службу. Допомогти громадянам, які цього потребують. І зможете виконувати свої функціональні обов'язки, не порушуючи жодну норму закону. Удар, блок, захват, фіксація, витягуєш на себе, не втрачає рівновагу, на себе, вибивається ніж. Повертаєшся, бачиш, моя ж рука відводить автоматично, в бік, він мене не вистрілив. Тобто фіксуєш цю вибу і розкладу. Найосновніше – це заходи безпеки при поверненні з вогнепальної зброї, щоб курсанти не нехтували ними, дотримувались інструкції заходів безпеки при поводженні з вогнепальною зброєю, наказ 70-й. Тривожно, тому що це вистріли, постріли, це небезпека, це зброя. До цього треба ставитись дуже обережно. Але це наша майбутня робота, ми будемо з цим стикатися в майбутньому, тому це добре, що ми це бачимо і нам це показують. Вдається, але це, звичайно, потрібна практика, напрацювання і потрібно на все це час, бо просто за одне заняття нереально це охопити, і щоб були якісь навики. Це буквально дуже, напевно, багато часу треба. Але, звичайно, відкладається. Це нам в загальному найбільше потрібно. Сьогодні відбулися практичні показові заняття з тактики самозахисту при нападі злочинців, також затримання злочинців в русі та на автотранспорті. Сьогодні були запрошені гостей – це працівники роти поліції особливого призначення, тобто спецназ наш, який показував курсантам та слухачам навчального закладу про ті основні прийоми самооборони, які практичні працівники стикаються на службі. Серед курсантів навчального закладу, серед слухачів, ви сьогодні могли бачити курсантів 2-го, 3-го курсу, які були присутні. Так само тут велика частина курсантів з Івано-Франківської області, яка направлялася як кандидати на навчання у вузи, і через рік-два вони поповнюють лави правоохоронців Національної поліції Івано-Франківської області за різними напрямками підготовки, тобто тут будуть і слідчі, тут будуть і працівники кримінальної поліції, і дільничні офіцери поліції. Ті, які стояли без форми, це є працівники поліції, вперше прийняті на службу поліції. 96 курсантів проходитимуть ознайомчу практику у підрозділах поліції Прикарпаття.
Головному управлінні Національної поліції Івано-Франківської області відбувся загальний збір курсантів першого курсу факультету номер 3 місто Івано-Франківськ Національної академії внутрішніх справ, які проходитимуть ознайомчу практику у підрозділах Прикарпатської поліції. Відповідно до навчальної програми, стажування першокурсників триватиме 2 тижні. За цей період кожен з 96 курсантів повинен спробувати втілити на практиці свої теоретичні знання, отримані під час занять. Цей досвід ваш, який ви будете починати здобувати зараз, прийдя на практику в підрозділи, у цей досвід зараз закладається те, ким ви в майбутньому станете. Так от, щоб ви розуміли, що зараз у вас закладається той фундамент, по якому в подальшому будуть оцінювати керівники підрозділів вашу роботу. Ви прийдете в підрозділи, за вами закріплять наставники, і ви будете вчитися дивитися основу своєї роботи, принципи роботи, ті, які ви будете робити протягом багатьох років. Я надіюся, що всі, хто сидить в цьому залі, прийшли на службу в поліцію свідомо і будуть на майбутнє мати бажання служити народу України, служити в поліції. Під час інструктажу наголосили курсантам на дотримання вимог чинного законодавства та зарекомендувати себе виключно з позитивної сторони, проявити добросовісність та дисциплінованість при виконанні вказівок керівника практики у відповідних підрозділах. Насамперед, це як себе поводити взагалі в колективі, як себе поводити біля громадян, з громадянами, при керуванні транспортного засобу, хто керує транспортним засобом. Ну і не влазити в ніякі історії, які можуть рано чи пізно закінчитися для вас трагедією. Трагедія, ви самі розумієте, що таке є, це і кримінальна відповідальність. Також було наголошено, що в разі грубого порушення службової дисципліни будуть вжиті відповідні заходи. Кожні 2 години в Україні. В ДТП. Гине одна людина. -1. Не стань наступним.